Ці кажани називаються руді вечірниці. Їх знайшли на минулому тижні на балконі на Салтівці, вулиця Гвардійців-Шеронців, 102. Там робився ремонт балкону, і власники квартири, зірвавши пластик з балкону, знайшли от колонію рудих вечірниць, котра зимувала там ще з осені. Їх 979 кажанчиків. Всіх їх забрали до нас в центр реабілітації, де вони продовжать зимувати, і навесні в Фельдмонікопарку ми їх урочисто випустимо на волю. Наприкінці грудня нам передали дуже велику групу кажанів, це нетопири середземноморські, 637 особин було. І з Барвінківського району 50 особин теж нетоперів передали. Зараз загалом у нас уже більше 2000 кажанів в центрі реабілітації, це дуже багато. У нас це рекордна кількість за останні роки, котре, ну, вже 5 років існує наш центр, і такої кількості кажанів у нас ще не було. Суть нашого роботи в центрі полягає в тому, що ми реабілітуємо цих тварин, тобто ми їх спочатку зважуємо, вага – це показник здоров'я кажана, тобто якщо він важить гарно, він одразу відправляється на зимівлю до холодильника, якщо вони важать мало, ми їх підгодовуємо впродовж тижня-двох, вони набирають достатньо ваги, ну, велику кількість ваги і жиру, і потім вже теж продовжують зимувати. Напиваємо водою, годуємо, і так от кожен день, поки не накопичить достатню вагу. Годуємо личинками жуків, личинки зафобоса жука, личинки мучного хрущака, і їдять вони досить багато, бо потрібно багато жиру накопичити для того, щоб успішно дожити до весни. Чому ми їх рятуємо, дуже часто нас питають, ну, тому що це червонокнижні тварини, вони потребують захисту, вони потребують нашої допомоги, бо одна самиця, наприклад, рудої вечірниці, народжує всього лише 1-2 дитинчати. І потенційно кожна врятована самиця народить в майбутньому дитинчат, і в цілому популяція буде жити. А інакше... Руді вечірниці в середньому живуть 10-15 років. І от в цій групі, котру нам передали з Салтівки, серед майже тисячі особин було два окільцьованих кажанчика. От ми на кожного з них вішаємо міточку, це кільце спеціальне. Серед них було два окільцьованих кажана попередніх років, 15-16 років. Тобто ми вже їх реабілітовували, випустили, і от вони повторно до нас потрапили. Тобто загалом наша реабілітація відбувається успішно, і я сподіваюся, ми робимо це не дарма і дійсно допомагаємо їм вижити в такі нетипові для них середовищі, як місто. Бо раніше вони в містах не жили, ну, вони не зимували в містах. Це останні там 50 років вони почали зимувати в містах. Раніше вони мігрували далеко-далеко на південь і там в скелях зимували.